Всю верхівку Чорноморського флоту знищено після прильоту по їхньому штабу у Севастополі минулої п'ятниці. У силах спецоперацій підтвердили, що до пекла відправилися 34 російських офіцери на чолі з командувачем Чорноморського флоту Віктором Соколовим. Ще 105 поранені. А будівля штабу не підлягає відновленню. Її частину зранку вже демонтували. Операцію з одночасної ліквідації командування Чорноморським флотом у силах оборони назвали «Крабова пастка». Найцікавіша її здобич – адмірал Віктор Соколов. З серпня минулого року він виконував обов'язки командувача Чорноморського флоту, змінивши на цій посаді адмірала Ігоря Осипова після вибухів та втрат на авіабазі Саки. А вже у вересні указом Путіна Соколов був призначений повноцінним командувачем. Навечно вписаны в боевую летопись Черноморского флота подвиги русских солдат и матросов, проявивших образцы мужества в годы Крымской войны. Нині знищене командування Чорноморського флоту відповідальне за численні обстріли цивільної інфраструктури та мирних міст крилатими ракетами морського базування «Калібр». Один із таких прикладів російських звірств – обстріл середмістя Вінниці 14 липня минулого року. Внаслідок атаки загинули 27 людей, ще більше 200 зазнали поранень і каліцтв. Колишній речник Генштабу Владислав Селезньов зауважив, що відповідальність за той теракт на команді підводного човна «Ростов-на-Дону». На купу залізяча його та десантний корабель «Мінськ» перетворили за тиждень до знищення російського штабу у Севастополі. Також ударом крилатої ракети «Сторм Шадоу» у сухому доці Севморзаводу. За останніми даними сил спецоперацій, під час атаки знищено ще 62 російських окупанти. У Джанкої підірвали авто російського військового. Деякі джерела повідомляють, що до днища легковика учасника війни проти України причепили саморобну вибухівку у пів кілограма в тротилі. Жодних уражаючих елементів і постраждалих, лише в будинку окупанта повилітали шибки. Важкої гусеничної техніки поменшало на ремонтній базі росіян у Новостеповому біля Джанкоя. Це помітили і зафільмували кримські партизани. На майданчику здебільшого БТРи, кунги та військові вантажівки. Зменшення ажіотажу пов'язують з функціонуванням нової ремонтної бази окупантів на заході півострова. Ешелон підбитої російської техніки зафіксували зранку у Сімферополі, інформує «Кримський вітер». На платформах понівечені МТЛБ, БМП і шасі, ймовірно, від зенітно-ракетного комплексу «Оса». Куди саме прямувало залізяча, сказати складно. Ймовірно, поріжуть на брухт. Окупанти мстяться за знищення командування свого флоту. Під ворожим вогнем опинилася припортова інфраструктура Одеси. Прямим влучанням російської ракети майже вщент вигорів морський вокзал та відомий готель «Одеса». Він не працював останні 12 років, але це не завадило росіянам прозвітувати про нібито знищення бази НАТО. Ворог знищив зерносховища та пошкодив складські будівлі. За даними очільника військової адміністрації Одещини Олега Кіпера, під завалами знайшли тіла 2 людей – працівників зернового складу. Вибуховою хвилею травмувало цивільну жінку. Я думаю, що це не одного дня робота, тому що тільки зараз, вночі під ранок закінчили пожежогасіння, зараз працюють слідчі і навіть ще експертизу не приступали, ніяких робіт відновлюваних там чи прибирання навіть ще не починали, тому що тривають слідчі дії і ближче до вечора ми плануємо почати перевірку, почати огляд для того, щоб зрозуміти взагалі стан як моровокзалу, так і готелю. У черговій масованій атаці українського півдня окупанти задіяли шахеди, калібри та надзвукові ракети «Онікс» з берегових комплексів «Бастіон» у Криму.
Протиповітряна оборона збила 19 шахедів та 11 калібрів, але «Онікси» перехопити не вдалося. У повітряних силах уточнили, ударні дрони запускали з Кубані, калібри з акваторії Феодосії та Новоросійська, а надзвукові «Онікси» були випущені з району Севастополя. Посилення півдня країни, ви бачите, все ж таки є актуальним. Ми бачимо, що ракети «Онікс», які фактично важко збивати, протидіяти їм можна, а власне засоби ураження проти них не діють. Ракета надзвукова, ракета летить дуже низько, тому ці ракети фактично неможливо збивати існуючими засобами протиповітряної оборони. Звуки вибухів серед ночі чули і на території невизнаного молдовського району Придністров'я. Радіо «Свобода» з посиланням на сепаратистські ресурси пише, що неподалік села Кіцкани виявили бойову частину ракети С-300. Вибух міг статися у повітрі. Бойова частина ракети, ймовірно, застрягла у землі, але не вибухнула. Жертв і потерпілих немає. Став на захист України з перших днів повномасштабної навали і поліг у бою на шляху до рідного Криму. На Київщині простилися з кримсько-татарським воїном 47-ї окремої механізованої бригади Магура Ільгаром Егамбердієвим. Після повернення з вигнання на зорі незалежності оселився з родиною в селі Кримка біля Джанкоя. У Києві з осені 2013-го, з самого початку Революції Гідності. Далі російське вторгнення й окупація Криму. Ільгар Егамбердієв долучився до допомоги війську як волонтер. А вже за 8 років, коли російські нелюди підступали до Києва, він взяв до рук зброю як доброволець. Упродовж року він вибивав ворога в лавах новоствореної бригади Магура, де став головним сержантом механізованої роти і поліг на одному з найгарячіших напрямків українського наступу біля Малої Токмачки на Запоріжжі. За бойові звитяги нагороджений медаллю за оборону Києва та Київщини, а також залізним хрестом за хоробрість.